партнер показу – мережа молодіжних кав'ярень «Старвін Кофі». Вітаю вас! Ви дивитесь «Каву з юристом». Одна наша глядачка у соцмережі запитала, чи потрібно повертати державі гроші за субсидію під час продажу квартири. У цьому нас проконсультує юрист Віталій Данілов. Привіт! Привіт, Софія! Чи повинні люди при продажу квартири вертати субсидію назад державі? Останнім часом в інтернеті існує дискусія про те, що власник квартири, який оформив на себе раніше субсидію, при продажу цієї самої квартири буде вимушений повернути грошові кошти назад в державі. Однак, щоб з'ясувати, чи справді це так, я пропоную звернутися до нашого законодавства, в якому чітко прописано, що ж таке є субсидія. Субсидія – це адресна щомісячна безготівкова допомога, що надається громадянам для відшкодування їхніх витрат, понесених у зв'язку з утриманням будинку, з його експлуатацією, у зв'язку з комунальними витратами на комунальні послуги, це воду, газове постачання. Тому основне, що ми маємо виділити, це те, що вона є безповоротньою. І в випадку, коли буде необхідність продати квартиру, то ви не будете вимушені ні ти, ні я вернути державі кошти, які будуть нараховані в якості субсидії. Законодавство передбачає, що заявник, який отримує субсидію, так, і в випадку, якщо настали будь-які зміни в інформації, яка була необхідною для того, щоб отримати субсидію, оформити субсидію, так, це я, наприклад, говорю про власників житла, наприклад, про кількість зареєстрованих мешканців в цій квартирі, тощо. Тобто, да, якщо воно змінюється, то відповідно він повинен подати місячний строк в інформацію про таку зміну. Якщо говорити про те, коли ж все-таки є необхідно повертати, тобто і в судовому, або, наприклад, в претензійному якомусь порядку є необхідність повернути нараховані кошти за субсидію. Такий випадок може настати тільки, якщо заявник, особа, яка оформила субсидію, надала інформацію, яка не відповідає дійсності, тобто надала недостовірну інформацію для отримання субсидії. І тому і в зв'язку з цією інформацією було йому нараховано субсидію в певному розмірі. Так? І тому держава може зобов'язати дану особу повернути надмірно нараховані або просто нараховані кошти в якості субсидії. Тобто при продажу квартири ніхто нічого не зобов'язаний повертати. Повертається тільки тоді, коли інформація, яка потрібна для оформлення субсидії, вона недостовірна. Так. Тож ви дізналися все, що потрібно знати про субсидію під час продажу квартири. Якщо у вас є до нас запитання, надсилайте їх на наші сторінки у соцмережах, і ми обов'язково відповімо на них у наступних наших програмах. До побачення! Партнер показу – мережа молодіжних кав'ярень «Старвін Кофі».